20 підприємств різних галузей виробництва Тернопільщини нагородили грамотами та іменними відзнаками в рамках обласного туру всеукраїнського рейтингу «Сумлінні платники податків». Детальніше в сюжеті Ірина Демчук. Всеукраїнський рейтинг «Сумлінні платники податків» започаткували у 2010 році. Примітно, що за останні роки він став не лише популярним, а й довів необхідність свого існування, переконані організатори заходу. Мета рейтингу – відзначити кращих платників податків та популяризувати чесне, прозоре ведення бізнесу. Я щиро сподіваюся, що в Україні щорічно зростатиме кількість талановитих бізнесменів, кваліфікованих менеджерів, які з гордістю неситимуть звання «сумлінний платник податків». Голова обласної державної адміністрації Степан Барна наголосив, що саме завдяки сумлінним платникам податків наша країна дає змогу вирішувати чимало проблем. Сьогодні ми маємо говорити про те, що ми маємо змінити підходи до підприємця. Не може бути підхід, що підприємець має служити для адміністрації. Навпаки, ми сьогодні відкриваємо свої двері для кожного підприємця, котрий потребує допомоги, консультації в Тернопільській державній адміністрації. Ми готові з кожним працювати в індивідуальному порядку тільки заради того, щоб ми створювали робочі місця, щоб ми реєструвалися і платили податки тут, на Тернопілі, заради того, щоб ми знову ж таки створювали можливості для самореалізації кожного тернополянина. Перший заступник голови обласної ради Сергій Тарашевський зазначив, що з власного досвіду знає усі складнощі фіскальної системи. Він сподівається, що реформа місцевого самоврядування та децентралізація влади дозволять платникам податків почуватися впевненіше. Велика шана тим підприємствам, фірмам, організаціям, які є на повній системі, які сплачують всі податки, які повністю фіскалізовані. Щиро бажаю того, щоб були в рівних умовах, тому що це породжує нездорову конкуренцію, коли ти, сплачуючи всі податки, все-таки в незручних положеннях ринкових, економічних, з тим, хто менше сплачує податків. Сподіваємося, що дійсно ці реформи, які обіцяють і будуть до кінця доведені, виставлені правильні правила гри. Міський голова Тернополя Сергій Надал також подякував конкурсантам. Хочу перш за все від себе особисто, від імені ради міста Тернополя, подякувати вам за вашу роботу, подякувати вам за ті суми податки, які ви сплачуєте до міського бюджету, подякувати вам за ті робочі місця, які ви створюєте, подякувати вам за ту неоціненну допомогу, яку ви всі надаєте і волонтерам, і безпосередньо нашим військовим, які воюють на Сході. Побажати всім вам міцного здоров'я, впевненості, натхнення, побажати надійних партнерів, контрагентів, побажати нових, вдалих, успішних комерційних проєктів, добра, благополуччя, миру і спокою, і Божої ласки всіх ваших справах. Сьогодні ви своїм яскравим прикладом, саме наші номінанти, які отримують сьогодні нагороди, демонструєте для всього бізнесу, для всього підприємництва, як потрібно працювати, як потрібно вчасно сплачувати податки, які сьогодні важливі для нашої держави. Ви забезпечуєте робочі місця, ви забезпечуєте належним рівнем заробітної плати наших людей, які проживають в місті Тернополі, Тернопільській області. Можливо, робота Тернопільської митниці потребує також покращення, але ваша робота нас до цього спонукає, і думаю, ми будемо знаходити компроміс, будемо знаходити точку дотиків і будемо вас зустрічати дійсно як добросовісних платників податків. Я директор приватно-нарядного підприємства Іванівське Білий Кантон Іванович. Підприємство обробляє 4,5 тисячі гектарів землі, отримуємо непогані врожаї, отримуємо продукцію тваринництва, маємо молоко, маємо свині. Платимо податки, платимо чесно, добросовісно, рахуємо, це наш обов'язок, щоб держава, крім того, що ми маємо, щоб ще держава мала. Директор приватного підприємства науково-виробничого об'єднання енергоощадної технології Іскерський Іван. Я думаю, що зараз кожен цей тяжкий час розуміє, як кожна копійчина в державний бюджет зміцнює і нашу державу, і наші границі, і свого часу стимулює формування нашої держави і держави як такої в такий тяжкий період. Завжди кожна відзнака кожного стимулює з нас. Маленька подяка, маленька відзнака. Ми розуміємо, що це не матеріально. А деколи ця подяка така усна чи навіть таким документом більше стимулює, ніж якась навіть премія. Отримавши звання сумлінного платника податків, підприємство отримує не лише суспільне визнання, а й публічно закріплює статус надійного бізнес-партнера.